Франція тим часом вимагає провести розслідування загибелі свого журналіста Фредеріка Леклерка. Про це заявила міністерка закордонних справ країни Катрін Колонна. За її словами, Франція віддана свободі преси у всьому світі та захисту журналістів. Нагадаю, співробітник каналу BFM-TV напередодні попав під російський обстріл на Луганщині, коли поїхав готувати матеріал про евакуацію. Він отримав смертельне поранення в шию.